Друзі, всім привіт! Це Україна 24. Якщо ви ще не підписані на наш YouTube канал, обов'язково зробіть це просто під цим відео. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови СБУ в 2014-2015 роках. Зараз зі мною на прямому зв'язку. Пане Вікторе, радий вас вітати. Дякую, що знайшли час і можливість вийти в ефір. Доброго здоров'я. Пане Вікторе, ну перше, хотів би вам процитувати Вадима Скібійського, представник головного управління розвідки Міноборони України. Він в інтерв'ю The Guardian розказав про те, що відбувається зараз на сході нашої держави, і каже, що там іде потужна артилерійська війна, і ми в цій війні маємо слабкі позиції, тому що в нас немає артилерії, там різниця часом в 10-15 разів. Що це означає, які це наслідки може мати? І після таких слів, а ми, в принципі, чуємо подібні заяви часто-густо від представників української влади, чи зміниться все ж таки позиція Заходу, чи стануть вони швидше передавати Україні потрібну артилерію? Ну, вони знають про цю проблему. І ця проблема справді значуща. У нас питання стоїть не стільки в артилерії, стільки в боєприпасах. У нас просто немає боєприпасів радянського зразку. Ми їх не виготовляємо. Склади, ви знаєте, були дуже багато вибухів протягом 14-18-19 років. І багато дуже всього було знищено. І це раз. А по-друге, артилерія передбачає собою відпрацювання стволів, тобто вони просто в якийсь момент перестають бути якісними в пострілах, їх треба замінювати. У нас так само немає потужності для того, щоб виготовляти цей компонент озброєння. Тому ми опинилися в такій ситуації. І завдяки, що із цим робити? Ну, завдяки тому, що ми отримаємо зараз, ну, зрозуміло, що не такі кількості, які хотілося би, але в значні для Європи, тому що фактично ми, за підрахунками, ми отримаємо десь близько 10% потужності всієї артилерії, яка є в наших союзників в Європі. Якщо ми оце будемо отримувати, то треба врахувати, що в нас кращі можливості тепер з боєзапасом. Боєприпаси 155-го калібру, вони більш розповсюджені в Європі і в НАТО, і нам це допомагає в якійсь мірі. Ми зараз фактично поновили ті запаси, які мали до війни, це говорив міністр оборони. І крім того, треба врахувати, що ті системи артилерійські, в тому числі і залпового вогню, які нам передаються, вони зовсім інакша якість пострілів. І якщо для радянських систем треба там до 50 пострілів для того, щоб досягти якогось успіху, то в даному випадку достатньо одного для того, щоб потрапити туди, куди треба. І це так само покращує наші можливості. Я сподіваюся все ж таки, що з допомогою наших союзників ми переломимо цю ситуацію. І тут треба розуміти, що питання стоїть не стільки в кількості, стільки в якості. Ну і в тому, як швидко ми це отримаємо, тому що це все потрібно в конкретний момент часу. А наступного тижня має відбутися зустріч групи підтримки України, так званий «Рамштайн-3». Які рішення там мали б бути прийняті і яких перш за все озброєнь нам не вистачає? Ну, окрім того, про що ми вже з вами поговорили. Це все ж таки артилерія. А решта, то, що ми отримали, і вони вже стоять на бойовому чергуванні, берегові ракети «Гарпун». Я сподіваюся, саме це спонукало ворога відійти десь до 100 кілометрів від нашого берегу, побоюючись, що ми можемо їх використати. Інша ситуація – це треба все ж таки вирішувати питання з утриманням систем протиповітряної оборони. І, напевно, все ж таки не стільки протиповітряний проти літаків, стільки протиракетної оборони. Це досить суттєва різниця, тому що всі це плутають. Да? Якщо воно летить по повітрю, то це не означає, що
літак і ракета – це дві системи однакові. Там є своя різниця. І не всі ППВ-шні засоби можуть збивати ракети, і не всі ті, що здатні збивати ракети, не можуть збивати літаки. Тому нам треба справді отримувати те, що можемо отримувати від Заходу, це от системи протиракетної оборони і літаки. Я все ж таки сподіваюся, що Сполучені Штати приймуть позитивне рішення, і ми почнемо отримувати літаки. Ну, я не кажу сучасні, але хоча б такі на рівні тих, що ми можемо протистояти російській авіації. Також є інформація, Сергій Брайчук, спікер голови Одеської обласної військової адміністрації, каже про те, що є загроза того, що росіяни спробують атакувати Одесу з Чорного моря через Дунай. Ви таку загрозу бачите зараз? Ну, вони для чого вони це робили? Намагаються укріпити своїми системами протиповітряної оборони Зміїний для того, щоб забезпечити підхід їхніх кораблів. Тобто вони хочуть замінити крейсер «Москва», який забезпечує протиповітряну оборону в цьому напрямку, саме островом Зміїне, такий от непотопляємий крейсер зробити. І під цим прикриттям здійснити якісь там десантні операції в напрямку нашої Бессарабії Південної. На що розраховує ворог? Ворог розраховує, що це багатонаціональний регіон, що там вони знайдуть більшу підтримку, ніж в інших регіонах України. Там справді живуть і українці, і румуни, молдовани. Це, до речі, там трошки є різниця в тому плані, як вони себе поводять. Там багато болгар. Ви знаєте, місто їхнє Болград, там живуть гаузи, і там же живуть ліповані, це старовіри, які ще за царських часів втікали від центральної влади Росії саме на цій Дунайській берегі. Ну і українці живуть. Тобто ця багатонаціональна така конгломерація, на їхню думку, дозволить їм там щось їм довести. Не знаю, я глибоко в цьому сумніваюся, тому що всі знають, з ким вони мають справу. І вони хочуть використати не великі десантні кораблі, а ті швидкісні, які вони, частину вони втрачали на, біля Зміїного. Я би не сувався в їхньому місті, в тому регіоні, тому що українська збройні сили проінформовані про ці можливі плани, їх там чекають. Я думаю, що для них буде багато сюрпризів, що таке українські козаки в плавнях Дунайських. Тобто ми готові до всіх цих загроз і до того, аби їх відповісти. Розуміло, що готові. Та, вони, це головне. У них ідея дуже проста, що вони вийдуть в Дністер і по Дністру з'єднаються з Придністров'ям. Отак от вони. У них така ідея, така фікс. Що от, і от Придністров'я підніметься, там повстання. Я не знаю, що вони там собі планують. Вони планували за 3 дні Київ взяти. Ну, результат ми побачили. Також є заява від голови Миколаївської обласної військової адміністрації пана Кіма, який каже, що протягом найближчих місяців Росія може спробувати організувати наступ на Миколаїв і Запоріжжя. Такий сценарій, на вашу думку, наскільки відповідає реальності? Дивіться, він сказав декілька місяців. Тобто ці всі місяці ми ж не збираємося сидіти і чекати і дивитися на них. Вони не спроможні наступати на всіх напрямках одночасно. Вони зараз сконцентрувалися все, що вони можуть, на напрямку Донецькому. Сєвєродонецьк, Слав'янськ, Бахмут. Якщо в них там не буде ніяких просувань, вони частину військ спробують перекинути на якусь іншу ділянку і спробують там десь отримати якусь перевагу. В них немає потуг доступати зі всіх напрямків, там, не знаю, на Ізюмському напрямку, на Харківському напрямку, на Донецькому напрямку і на півдні, на Запоріжжя і на Миколаїв. Це все в них бажання таке. От наскільки вони спроможні це зробити,
Наскільки я розумію, на Запорізькому напрямку вони точно вже не можуть просунутися. Вони вже почали окопуватися, в тому числі танки почали окопувати. А на Миколаївському напрямку проблема дуже проста. Їм треба пройти Чорнобаївку. І все. От пройдуть Чорнобаївку, тоді подивимося, що вони там далі зможуть зробити. Щоб ви розуміли, що зараз я не хочу нічого там передбачати, але в Херсоні вже чути бої. І це фактично десь за 15 кілометрів від міста знаходяться Збройні Сили України. Так що я розумію, що у них бажань багато, але як вони їх будуть реалізовувати, подивимося. Наші війська чи можуть найближчим часом звільнити Херсон? Ні, я не сподіваюся на це. Я думаю, що хоча б втримати ту ситуацію, яка є, і поволі просуватися. Так? Тому що ну, от реально в нас немає можливості так само десь сконцентруватися і піти. Я думаю, що такі можливості можуть з'явитися в разі отримання тої техніки і боєзапасів не раніше, ніж середина липня. А також є щодо окупованих територій, такі декілька символічних новин були цього тижня. Ну, перше, це коли росіяни вже напряму призначають в Донецьку своїх колишніх менеджерів в так званий уряд так званого ДНР. І друге, коли Путін порівнює себе з Петром Першим і напряму заявляє про плани щодо приєднання територій. Про що це свідчить, на вашу думку? Да про що? Вони нарешті починають скидати маску. Ту маску, яку ми ще знали в 2014 році. Що їм не потрібно ні ДНР, ні ЛНР. Їм потрібно, не Придністров'я їм не потрібно, не Абхазія, їм потрібна імперія. Імперія без державних, там, національних кордонів. Знаєте, об'єднати Харківську і Білгородську область. Це ж, прочитайте, що зараз написав губернатор Білгорода. От Харків має стати передмістям Білгорода. І зробити там якусь слободжанську історичну територію. Я так само хочу її створити. Забравши Білград, Стародубщину, історичну землю України. Але чи ми на це будемо спроможні, вже інша історія. То, що вони хочуть, це така справа, розумієте? Вони просто себе викреслюють з міжнародної політики раз і назавжди. Все, нема. Якщо він думає, що політикою 17-го, 18-го, 19-го сторіччя він може жити в 21-му, він глибоко помиляється. Він глибоко помиляється. Але, на жаль, ми маємо божевільного сусіда, що я зроблю. І ще дуже важливе питання для України – це питання деблокади наших портів. Йдуть якісь дипломатичні переговори, але чи є результат, ваша позиція? Немає результату, і результату не буде тих пір, поки Україна не буде приймати без повноцінну участь в цих перемовинах. Хто би про що не домовлявся, нехай не сам собі домовляється. Жодних результатів не буде тих пір, поки не запросять Україну і не розкажуть, про що вони там домовляються, без нас. Це раз. По-друге, жодної гарантії безпеки від Росії ми не приймаємо. І це сказав наш президент і сказали посадові особи. Тільки гарантія військово-морських конвоїв, які будуть мати мандат на відкриття вогню в разі нападу на цивільні суда. Все. Іншого не дано. Також представники української влади неодноразово закликали Захід відправити військові конвої для супроводження судів, які будуть виходити з наших портів. На такі кроки чи можуть піти наші західні партнери, країни НАТО, зокрема? Дивіться, ми попередили, ми голода не відчуваємо. Проблема буде не в нас. От ми восени будемо мати вже на цих терміналах, може мати 75 мільйонів. Що з ним робити, ми не знаємо. Ну, частково переробимо, частково там залізницею віддамо. Але голод почнеться не в нас, почнеться там, де будуть проблеми, які потім перекинуться на вас. Тому вам вирішувати, вам це треба чи не треба. Якщо вам це не треба, тоді проблему закрили і більше її не будемо вирішувати. Я розумію, що починаються танці на кістках, там якісь керівники африканських країн, в яких відсутня мораль, тому що вони розуміють, що їхні люди голодують, починають, давайте знімемо санкції з Росії. Ну, знімайте. Зерно-то в нас, а не в Росії.
І Росія не... І навряд чи африканські країни в даному випадку приймають ключові рішення щодо санкцій проти Росії. Саме так. Тому проблема не в нас, проблема в тих, кому хто розуміє наслідки можливих голодних бунтів в Африці і в країнах Азії. То розуміючи ці наслідки, вони відправлять військові кораблі? Вони розуміють ці наслідки, і вони зараз працюють в тому напрямку. І я думаю, що це не шантаж з боку України, це шантаж з боку Росії. І нехай вони вирішують це питання справи з Росією. Ми готові. Приходьте до нас з кораблями, ми їх завантажуємо, і нехай вони виходять. Під ваші гарантії. Ми свої кораблі пускати просто так, тому що там сказала Росія, що цей корабель має проходити повз остров Зміїний. Яка гарантія, що звідти не почнеться якась незрозуміла стрілянина? Наприкінці місяця також очікується саміт країн НАТО. І були вже повідомлення, що туди запрошений президент України Володимир Зеленський. Яких рішень ми очікуємо від цього саміту? Ну, думаю, що президент не буде фігурально там присутній. Скоріше всього, що по відеозв'язку, це у нього така принципова позиція. Мені так здається. Ніяких принципових рішень не буде. Там, якщо хтось сподівається, що буде якийсь... план дій на вступ в НАТО, не буде цього. Буде морально-психологічна підтримка. Мене зараз більше цікавить те, що відбувається, умовно кажучи, в цьому в об'єднанні Рамштайн, ніж НАТО. Тому що зараз НАТО трохи відійшло на другий план в плані прийняття якихось рішень. Вони можуть бути глобальні. Мене більше цікаво, наприклад, якщо вони будуть приймати рішення, чи вони встигнуть до цього часу принципово вирішити проблему Туреччини, Фінляндії і Швеції. Якщо вони до того часу вирішать це питання і буде запущений процес вступу цих двох країн в НАТО, я думаю, що Росії буде дуже важко в подальшому на Балтійському морі, тому що вона буде фактично зі всім своїм так званим флотом Балтійським замкнуто в двох невеличких анклавах. Ваші прогнози, встигнуть вони це зробити до саміту? Я думаю, встигнуть. Іде дуже інтенсивна. Ну, я розумію, що Туреччина витисне все, що може, але в якийсь момент вона все ж таки розуміє, що не можна до кінця тиснути. Це таке підвищення ставок. Але думаю, ті базові вимоги, які вони поставили, будуть виконані і все буде пройде нормально. Тому що, ну, реально Туреччина не піде проти всього НАТО. Так само, як мені дуже цікаво, як зараз позиція буде в червні буде позиція Угорщини на фоні всіх тих рішень, які будуть прийматися по Україні. Чи піде Угорщина проти всього ЄС? Так само дуже цікаво. Це трошки інша тема, але вона стосується НАТО так само, тому що ця позиція Баба-Яга проти, вона трошки дивна така на фоні всіх інших держав. Пане Вікторе, я дякую вам за те, що ви знайшли час і можливість вийти в ефір. Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, був зараз зі мною на прямому зв'язку. Дякую вам. А друзі, це Україна 24. Підписуйтесь.